Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Директор Центру захисту тварин Олександр Голобродський подав заяву до поліції на Лідію Шуст. Синя рука «Middle Way» вже у Миколаєві. 12 днів тече вода на перехресті Троїцької та Залізничної. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський подав заяву до поліції на Миколаївську зоозахисницю та голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст щодо жорстокого поводження нею з тваринами. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський в заяві спирається на частину 2 статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Жорстоке поводження з тваринами, що передбачає накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією тварини, якщо перебування тварини у власника становить загрозу для її життя або здоров'я. До поліції ми передали заяву, передали копію, оце тут взяв копію телефонограми, згідно якої ми робили, копію акта відлову. Передали деякі копії скрини з інтернету відносно збору грошей, чому це Шуст займалася, чому ця собака її, чому вона має нести відповідальність. От передали заключення нашого, висновок нашого ветеринарного лікаря і висновок ветеринарного лікаря державної ветеринарної медицини, де вказано стан собаки, які у них поранення, які у них проблеми на сьогоднішній день. І є окремим абзацем зазначено, що собаки не отримували ветеринарної допомоги. 19 серпня, тобто вчора, була слідча група, жінка-слідчий взяла у мене пояснення з приводу того, що сталося. От я надав такі пояснення. Крім того, ми додали декілька документів. Це один із них копія, це вимоги Шуст по поверненню якихось тварин, яких вона вважає своїми. От. І друге, це там роздруківки з інтернету з приводу предісторії одної з тварин, звідки вона взялась, що це за тварина, і чому ми вважаємо поводження з нею жорстоким поводженням з тваринами. Миколаївська зоозахисниця та голова громадської організації «Шарон» Лідія Шуст у телефонній розмові повідомила, що теж подала заяву до поліції на директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Наші які вимоги? Щоб його наказали по повній програмі «Тва жива Юра». Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський розповів, що вилучених собак передадуть миколаївській волонтерці Анні Куркуріній. Вона вже достатньо багато тварин прилаштувала. Вона їх лікує за свій рахунок, тобто не проводиться масовий збір грошей від хворих тварин. Я їй абсолютно довіряю, що можу передати цих тварин, бо ми нашими силами ми не можемо зробити таку складну операцію чорному собаці. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поліція згодна спілкуватися з кореспондентами Суспільного, але через інформаційний запит. Про відповідь поліції ми розкажемо, щойно отримуємо її через відведений законом термін. Нагадаємо, 14 серпня з приміщення, яке орендувала Лідія Шуст, на вулиці Леваневців, 25/21, вилучили трьох собак. Власниці притулку на місці не було. За офіційним висновком Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини, собаки виснажені та потребують індивідуальності. Догляду. Своєчасна ветеринарна допомога тваринам не надавалась. Українські військові отримають премії до Дня Незалежності. По 1000 гривень виплатять строковикам та курсантам, по 2 – учасникам операції Об'єднаних сил. Наказ про це сьогодні підписав міністр оборони Степан Полторак. Раніше президент Володимир Зеленський сказав, що замість виділення грошей на проведення параду в Києві 300 мільйонів гривень виплатять військовим. Нагадаю, 9 липня президент Володимир Зеленський повідомив, скасовує проведення військового параду на День Незалежності. Натомість зекономлені гроші, а це, за його словами, 300 мільйонів гривень, дав розпорядження спрямувати на премії військовослужбовцям. –
У Миколаєві на 8-му причалі з'явився новий арт-об'єкт – скульптура «Middle Way». Українською – середній шлях. Синю руку привезли з Києва. Скільки вона тут простоїть – далі у сюжеті. Скульптура виконана з металу та полістиролу. Висота – 3,5 метри. Перехожі та учасники відкриття одразу почали фотографуватись з новим арт-об'єктом. Серед охочих зробити світлину на фоні Мідлвея. 12-річна Віра Ігнатіва розповідає про свої враження щодо нового арт-об'єкту. Ми з подругою сфотографувалися біля руки. Дуже гарна, вона синя. Це мій улюблений колір. Дуже гарна, як блакитна така. Працював над її створенням румунський скульптор Богдан Рац у рамках міжнародного мистецького проєкту «Moving Monuments» – пам'ятники, що рухаються. Про його мету розповів надзвичайний повноважний посол Румунії Крістіан Леон Цуркану. Мова йде про культурний проєкт, ініціатором якого є посольство Румунії в Україні. Він фінансується Інститутом культури румунським. Este vorba de o sculptură modernă, o sculptură modernă care călătorește. Йдеться про сучасну скульптуру, яка подорожує. Скульптура подорожувала країнами Європейського Союзу. До Миколаєва її привезли з Києва, де вона стояла на бульварі Шевченка. Представниця творчої платформи MyArt Дар'я Фрич-Алчина сприяла тому, щоб арт-об'єкт потрапив до Миколаєва. Дівчина розповідає, за якими принципами обирали місце, де буде знаходитись арт-об'єкт. Насправді, коли у нас виникла ідея привезти взагалі цю роботу в Миколаїв, то ми думали над декількома локаціями. Це була і Соборна площа, і початок вулиці Соборної. Ми почали говорити з розпорядниками локацій, і насправді восьмий причал нам допоміг і транспортувати її. І нам здалося, що це таке нове модернове місце з дуже крутою командою. Ми вирішили, що це може бути саме тут. І плюс тут є охорона. Це, можливо, теж важливо. Планується, що скульптура пробуде в Миколаєві до кінця року. Тоді ж і вирішуватимуть, до якої країни або міста вона поїде далі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На розі вулиць Троїцька та Залізнична в Миколаєві 12 днів безперервно тече вода. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Я 56-річний Олег Жабинський, директор торговельного центру, поруч з яким тече вода. Чоловік каже, звернув на це увагу 8 серпня. На території підприємства нашого вона майже цілком залита даною субстанцією. Ми досі не розібралися, що це, чи це вода, чи це каналізація, але факт у тому, що плитка у нас на майданчику змивається даними стоками. Справа не тільки у збитках, але й у тому, що порушується якби екологічний стан даного регіону, тому що вода заливається, стає у велику величезну калюжу. Там може бути що хочеш у цій калюжі. 8 серпня Олег Жабинський звернувся до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». 8-го вперше я звернувся, зателефонував у службу диспетчера по каналізації. Вона мені відповіла, що будемо розбиратися. Я чекав добу, наступного ранку знову зателефонував туди. Відповідь була такою ж: ми розбираємося, з'ясовуємо. Я сказав, що може не треба з'ясовувати, хай хлопці приїдуть, я покажу, де прорвало. Але на останні мої 3 або 4 дзвінки були відповіді, що ми розбираємося. Я написав онлайн-запит на водоканал з проханням з'ясувати, що відбувається тут, у цьому районі. На що мені відповіли, що це зона відповідальності «Укрзалізниці». Старший майстер дільниці водопостачання Херсонського територіального управління «Укрзалізниці» телефоном сказав, що про цю проблему знає, бо спілкувався з фахівцями Миколаївводоканалу, виїздив на місце витоку і бачив, що їх труба знаходиться не там, де тече вода. Там вже був порив, і вони його діяли. Там вже був порив, і вони його робили там. Дві труби, того, що цей порив йде від нашої труби десь 4-5 метри осторонь, але не на нашій трубі. І вже це робили, каже, це не вода, а якісь там каналізація, чи щось таке. Схоже, що це йде. Ми туди виїжджали, дивилися, це вода начебто чиста, а з іншого боку там йде коричневий осад, такі і водорості ростуть. Скоріше за все, що це сандори, йдуть недоочищені води.
Дзвонив мені контролер, я їм теж пояснив. Водоканал, я з ними якраз з цієї теми розмовляв. У них теж говорять, що це ваша труба. Але вони вчора приїздили, закривали засувку. Закрили, ще більше почав текти цей фонтан. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Речниця міського комунального підприємства «Миколаїв Водоканал» Ірина Крісанова коментувати відмовилася. Зараз співробітники водоканалу з'ясовують причини витоків і взяли воду на проби, аби дізнатись, звідки вона витікає. За офіційним коментарем від «Миколаїв Водоканалу» ми ще раз звертаємося завтра. Це були всі новини на цю годину. До наступних зустрічей у ефірах.